речі. Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Я ось тримаю в руках пакти і конституції козацької держави. І друга в мене книжечка «Пилип Орлик». Я не знаю, чи всі з вас відають про те, що Пилип Орлик, його знає світ як автора, ну, в першу чергу Україна, як автора Конституції Пилипа Орлика. Так вона і називається. Але детальніше про це, будь ласка, Романе Володимировичу, розкажіть. Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною підняли одну із тем, яка в українському суспільстві до сих пір обговорюється і така залишила такий яскравий слід історії творення української державності. Ми сьогодні, Марія Олександровна, підняли тему про великого сина українського народу, так, який завжди боровся за Україну, за її вольності, за козацтво, за об'єднання всіх земель українських в одну державу. Це особистість є Пилип Орлик. Давайте канемо в історію і узнаємо, а хто ж такий був Пилип Орлик і чим він нам запам'ятався. Ми знаємо, що Пилип Орлик – це те, що ми знаємо, що він був, зараз ми нижче на цьому зупинимося, що він був гетьманом Правобережної України, соратником Івана Мазепи, друг Карла XII, короля Польщі, перебував і в Османській імперії, і в Швеції, і в Польщі. І якщо так далі згадати Пилипа Орлика, таку особистість, то ми знаємо, що він народився 21 жовтня 1672 році. Прожив Пилип Орлик недовге життя, 70 років, але все його життя пов'язано з Україною, з козацтвом. Він був досить освічена людина. Він спочатку закінчив університет у місті Вільно, єзуїтський університет, потім він навчався в Києво-Могилянській академії. Закінчив Києво-Могилянську академію з відзнакою. І, замітивши його таланти, Іван Мазепа взяв його до себе як військовим писарем. І довгий час Пилип Орлик Івана Мазепи був довіреною особою. Коли Пилип Орлик підтримав Івана Мазепу в боротьбі за Україну разом з шведським королем Карлом XII, він був досить великий дипломат. Він міг спілкуватися 12 мовами. Чуєте? 12 мовами. То, що він закінчив Вільно у єзуїтський університет і Києво-Могилянську академію. Він знав мови, ну ясно зрозумів, українську, старослов'янську, турецьку, польську, німецьку, болгарську, шведську, чеську, словацьку, румунську, молдавські мови. Доводиться дивуватись. Він спокійно міг володіти цими мовами і вів переговори. Іван Мазепа його часто посилав послом, надзвичайним послом. Тобто самі секретні, щоб не для огласки були ці договори, тому що це була Іван Мазепа мав такі міжнародні відносини, з ним спілкувалися і королі, і різні османи, султани. І це все виконував Пилип Орлик.
Коли Іван Мазепа разом з козаками отримав поразку в Полтавській битві, він разом з Іваном Мазепою Пилип Орлик спочатку переїхали до Османської імперії. Тоді Молдавія була під Османською імперією, і коли помер Іван Мазепа, стало питання, кого ж вибрати послідовником, гетьманом Правобережної України. Однозначно, вся козацька старшина, яка тоді була присутня в Ясах, підтвердила і дала згоду обрати Пилипа Орлика гетьманом Правобережної України. Але він був гетьманом Правобережної України не на Україні, а у вигнанні. І вже дальніший його шлях і все його життя було у вигнанні. Він домовлявся і з польським королем, і шведським королем, і з султаном про те, щоб зробити об'єднавчий такий великий союз, щоб визволити Україну. Він дуже хотів, щоб об'єднати лівобережну, правобережну Україну і Галичину, і що це все один народ. Його історичні дані говорять про нього, що він писав історію України, і він казав, що Україна – це походження українців від хозарів, від 5-6 століття нашої ери, де в Придністров'ї, при Дніпров'ї жило багато українських племен, які стали вольнолюбиві. І до сих пір українські нації збереглися такі надзвичайні риси характеру, як вольнолюбивість, непризнання над собою якогось керівника, відданість своїй справі, мати незалежну свою господарку. Так і українців до сих пор ведеться. Моя хата не з краю, моя хата з краю села. Я маю свою господарку. Я перший ворога зустрічаю, тому що я на краю села. І треба думати, як вести господарку, і треба думати, як себе обороняти. Будучи писарем при Івані Мазепі, вони на хресті з Іваною Мазепою поклялися, що будуть боротися з Московським царством для збереження України. І однією рушійною силою, яка мала зберегти Україну, це було козацтво. На козацтво він покладав великі надії. І багато разів він очолював османів, які йшли козацьким походом на Київ. Він просив допомоги і в османів, і в Польщі, і в Швеції. Але коли османи і поляки підписали між собою договір, і Османська імперія підтвердила, що Правобережна Україна віддається під булаву Речі Посполитої, він відрікся спілкуватися з Польщею і перейшов сугубо до польського короля Карла XII, і аж до самої смерті він там проживав. Пилип Орлик, які має заслуги? Він вже тоді, в 1710 році, створив антиросійський клуб. Тобто він збирав усіх тодішніх держав, повелителів і просив, зробіть антиросійську таку військовий похід антиросійський, щоб визволити Україну. Але, на жаль, його ця справа лишилася нездійсненою, але не марною. Ще Пилип Орлик
в історію війшов тим, що в 1710 році він написав Конституцію України, як тоді звалася Конституція вольностей, козацьких вольностей, в 1710 році. Це була досить розумна, досить освічена і досить виважена дипломатична людина. Хоча він був гетьманом України в вигнанні, але його приймали на рівні і оспанські султани, і королі польські і шведські, і з ним спілкувалися. Залишив він яскравий слід. І ми сьогодні говоримо, і Марія Олександрівна показала, що первоначальником Конституції України є Пилип Орлик. Оце його одна із найбільших заслуг. Ну да. Тільки високоосвічена людина, знаючи історії, знаючи побут козаків, знаючи відносини між козаками, міг написати Конституцію вольностей козацьких. В даній Конституції він уклав розділи. Перше – гетьманщина. Хто такий гетьман, які його обов'язки, і які, що він мав право робити, а що він не мав право робити. Він описав казначея, які податки збираються, куди гроші витрачаються. І так само він описав, як повинні жити між собою козаки, і також як повинна обиратися козацька старшина, і як повинен обиратися гетьман. Оці всі козацькі вольності – це є основою тої Конституції, за якою сьогодні ми проживаємо і живемо в Україні. Отак коротенько, Марія Олександровна. Ще хочу сказати, що він був батьком, мав 12 дітей, всім надав освіту, всі так само закінчували вищі учбові, ну тодішні Києво-Могилянські академії, Острозькі академії, Вільнюські академії, всі навчалися в Європі. Ну і потім ми знаємо, що син його, один із його синів, був у Франції фельдмаршалом, і в честь нього назвали найбільший аеропорт Франції Орлі. Ось така історія. Так що цікава наша історія, багата на видатних особистостей, багата на неймовірні героїчні подвиги їхні, і нам лишається вивчати і наслідувати їхній приклад любові до свого рідного краю, до своєї рідної землі. Козацька слава не вмре, не поляже віднині і до віку. В нас ще є багато невідомих історії, історичних сторінок нашої України. Тож вивчаємо, бережімо себе, бережімо родину, бережіть Україну.